Українські воїни потрапили в оточення. Їх почали обходити цілі колони армії РФ. А проти ворогів залишився стояти невеликий загін, затиснутий у будівлі. Подальшу долю всі розуміли. Або останній бій, або полон. Напевно, наші воїни зв'язалися з побратимами та попросили підкріплені ракетами, адже рашистів була ціла тьма. Ракети вилетіли, сталися вибухи, але історія завершилася зовсім неочікувано. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Не хотіли у полон та викликали вогонь на себе. У 36-й окремій бригаді морської піхоти розповіли історію про справжній героїзм бійців. 9 морських піхотинців зайняли позицію для прикриття евакуації 200-х українських бійців із Любимовки в Курській області. Однак були оточені рашистськими солдатами. Воїни прийняли важке рішення. Викликали вогонь на себе. У зону їх перебування полетіли артилерійські снаряди, зокрема касетні боєприпаси. У будинок, де сиділи хлопці, було влучання, після чого він загорівся. Спостерігаючи цю картину, всі засмутилися, адже чекали на логічне завершення бою. Але це не про морських піхотинців Сил оборони України, які несподівано для всіх з'явилися у полі зору дрона. Всі 9 чоловіків вийшли з позицій, всі живі. Написали у Діпстейт. Окрім того, і рашистську штурмову групу на мотовсюдиходах розбили касетними боєприпасами, мінометами, СПГ та дронами на Покровському напрямку. Відповідне відео оприлюднила окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького. На кадрах показано, як рашистський транспортний засіб мчав по дорозі і із нього на ходу почала випадати піхота. Після екстремального спішування рашистська піхота побігла до лісопосадки. Коли окупанти скупчилися у посадці, артилерія 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка випустила по окупантам касетний боєприпас. Ворожа піхота продовжила скупчуватися у лісопосадці, а вогневі засоби президентської бригади продовжили наносити вогневе ураження. Окупанти постійно здійснюють спроби штурмів і з технікою, і без. Дрончики щодня виловлюють і ліквідують їх по посадках. Піхота тримається на межі можливостей, кажуть у бригаді. Також воїн 425-го окремого штурмового батальйону «Скала» самотужки відбив ворожий штурм на Покровському напрямку. Відповідне відео оприлюднила прес-служба батальйону. На відео показана штурмова група окупаційних військ, яка намагається зайняти будівлю. Боєць «Скали» вийшов із будівлі і випустив вогонь по одному із окупантів. Потім український штурмовик просунувся далі і ліквідував іншого окупанта. Ну а тим часом FPV-дрон батальйону підтримав дії українського героя із повітря і завдав ураження по іншій групі з 2 рашистських військовослужбовців. Штурмовик «Скали» кинув 2 ручні гранати через дах прибудови, одна з яких поцілила у раніше 200-го рашиста та його напарника. У нашій мотивації наша сила, де стоїть скала. Рашисти не матимуть жодного шансу, підкреслюють у батальйоні. А тим часом українським десантникам вдалося відбити рашистський бронетанковий штурм у бік міста Курахове, що на Донеччині. У 46-й окремій аеромобільній бригаді розповіли, що 10 разів окупанти вдавалися до штурмових дій. У 4 випадках залучали різноманітну техніку, зокрема 2 позашляховики, 6 бойових машин піхоти та 3 танки. Хоч як це дивно, але найлегшим і найшвидшим із них автівкам вдалося втекти від справедливого покарання, розповідають військові. У бою десантники ліквідували 2 рашистських танки, 1 пошкодили. Також вдалося уразити 3 бойові машини піхоти. Чудова статистика щодо БМП. У цьому разі вона 50 на 50, металобрухтом стали 2, одна в статусі 300, розповіли військові. Ну а українські військові показали автомобільну дорогу із рашистською бронетехнікою, що була уражена у боях та засідках у Курській області. Відео оприлюднила прес-служба 89-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України. На автомобільній дорозі Снагость-Зелений шлях протяжністю 14 кілометрів за останні тижні Сили оборони лише підтвердженими ліквідували більше 30 одиниць техніки окупантів. Більша її частина була підбита в засідках та ударними дронами на шляху до селищ Зелений шлях та Нової Іванівка, які були захоплені рашистськими військовими 2 тижні тому та тримали оборону від українських військових. Найбільших втрат техніки зазнала сумнозвісна 155-та бригада морської піхоти, зазначили десантники. На відео показано знищеними 9 бронетранспортерів, 3 танки, 12 бойових машин піхоти та 5 бронеавтомобілів різних моделей. Окрім них, також присутня і інша техніка, залишки якої неможливо ідентифікувати. Ця автомобільна дорога є одним із 2 сполучень, що ведуть до вище згаданих селищ, за які наразі точаться бої. Обидва шляхи перебувають під вогневим контролем українських військ та є загрозливими через активність диверсійних груп.
Саме автомобільне полотно розташоване посеред полів та не має істотного прикриття, де можна було б сховатися від розвідувальних та ударних дронів. До слова, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко висловився у підтримку військової підготовки жінок. Чи потрібно це буде зараз призивати жінок? А чому не варто підготувати їх навчати? Це ж не обов'язково призвати, каже військовий. За його словами, чим більша загальна навченість населення до спротиву, його консолідація та вміння злагоджено взаємодіяти між групами та за статею чи професійною ознакою, тим менше ворог хоче воювати. Чим більше ми будемо мати планів дій, чим більше ми будемо мати підготовлених людей до спротиву, чим краще ми будемо озброєні, тим менше мотивації у РФ воювати і нападати на нас. План дій треба мати такий, щоб розраховувати на гіршу ситуацію, а краще прийде сама. Тобто завжди виклики і проблеми потрібно розглядати з найгіршої сторони. Так, як військові операції і розглядаються. Вони завжди розглядаються із найскладнішого варіанту, із найнегативніших результатів її проведення, для того, щоб убезпечити і мінімізувати ризики, підсумував він. У цей же час у Конгресі Сполучених Штатів закликали до прямих військових дій у випадку залучення північнокорейських військ у війну проти України. І про це повідомляє видання The Hill. Голова Комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер у середу заявив, що США повинні розглянути можливість вжиття прямих військових дій, якщо північнокорейські війська вступлять у війну в Україні. Адміністрація Байдена-Гарріса повинна чітко дати сигнал, що вступ північнокорейських військ у цей конфлікт є червоною лінією для Сполучених Штатів, заявив Тернер. Якщо війська Північної Кореї вторгнуться на суверенну територію України, Сполученим Штатам необхідно серйозно розглянути питання про вжиття прямих військових дій проти військ Північної Кореї. У своїй заяві Майк Тернер, зокрема, запропонував дозволити удари американським далекобійним озброєнням по території РФ у відповідь на залучення північнокорейських військ. Єдино оскаржував нерозумну позицію адміністрації Байдена-Гарріса щодо обмеження використання Україною зброї США проти цілей на території РФ, сказав Тернер у своїй заяві. Якщо північнокорейські війська атакують Україну з території РФ, Україні має бути дозволено використовувати американську зброю у відповідь. Раніше ж у Білому домі заявили, що за оцінками Вашингтона, щонайменше 3 000 північнокорейських військовослужбовців проходять навчання на військових базах РФ. Ми ще не знаємо, чи вступлять ці солдати у бій разом із російськими військовими, але це безумовно викликає занепокоєння, сказав речник Білого Дому з питань національної безпеки Джон Кірбі. На запитання, чому США не дадуть Україні дозвіл на ракети великої дальності, Кірбі відповів, що все ще невідомо, чи будуть північнокорейські солдати введені у бій, і поки рано говорити про те, який вплив вони матимуть на поле бою. Ми не знаємо, що вони збираються робити. Ми не знаємо, чи збираються вони вступати у бій чи ні. Ми не знаємо, із якими силами вони можуть це зробити, сказав він, додавши, що США уважно стежитимуть за ситуацією та продовжать нарощувати безпекову допомогу Києву. Техніка росіян заплуталася у дорозі і вийшла замість потрібних позицій прямо під ніс Збройним силам України. Виявили себе та рухалися без жодних пересторог. Наші воїни спочатку не зрозуміли, що сталося, але потім просто вгатили із усього, що було під рукою. Вороги запалали і занадто пізно зрозуміли, що зайшли кудись не туди. Та від масштабних вибухів уже не сховатися. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На Курщині рашистський БТР-82А із десантом заблукав на полі бою. Очевидно, не тямлячи, що відбувається, на повному ходу рашистський БТР наближався до двох українських танків. Українські бійці швидко зорієнтувалися і впритул відкрили вогонь по рашистській військовій техніці. Клуби диму та пилу накрили зруйновану рашистську машину. Контужені рашисти, шоковані тим, що сталося, розбіглися у різні боки. Другий український танк доопрацював ворожий БТР. Окрім цього, також стало відомо про те, що бійці 97-го окремого механізованого батальйону 60-ї окремої механізованої бригади, інгулецької бригади, дроном камікадзе прицільно знищили рашистський танк Т-90М «Прорив». Відповідне відео опублікували на сторінці у Фейсбуці бригади. Знищення танка Т-90М «Прорив» від операторів бойових дронів 97-ї окремої механізованої бригади 60-ї окремої механізованої бригади, зазначили у дописі під відео. У телеграм-каналі «Хортицький вітер» додали, що врезати танк супротивника вдалося українським дроном камікадзе. Після удару танк почав активно вибухати і яскраво горіти. Народний депутат Юрій Мисягін також прокоментував влучний удар бійців ЗСУ.
Зокрема, він поширив наступне повідомлення. Цитую. Черговий, найсучасніший рашистський танк «Прорив», який здолав маленький український дрон «Камікадзе», написав він у телеграмі. Нині також стало відомо про те, що бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» знищили танк Т-72 рашистських окупантів та дві бойові машини піхоти. І про це повідомила Державна прикордонна служба та оприлюднила відповідне відео. У повідомленні йдеться про таке. Цитую. Прикордонники розбили танк Т-72 та ще один пошкодили на Куп'янському напрямку. Окрім того, ліквідували 5 рашистів, знищили 3 автомобілі та 2 одиниці БМП-2 окупантів. Окрім цього, у мережі також з'явилися вражаючі кадри того, як українські десантники відбили черговий масовий штурм рашистських окупантів. І про це повідомила 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. Зокрема, військові поширили таке повідомлення. Цитую. Ранковий туман, погана видимість, вечірні сутінки. Жодне з цих природних явищ не допомогло рашистським окупантам при чергових штурмах позицій 46-ї бригади. У бригаді зауважили, що ворожі війська висувалися на декількох напрямках і двома хвилями. Армія РФ застосовувала під час штурму 33 одиниці техніка. У продовження силами безпілотних систем і артилерії було знищено 5 танків і 10 бойових машин піхоти. Ще одна БМП і 3 одиниці бойових броньованих машин вважаються пошкодженими, додали у бригаді. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про ще одну вражаючу історію із фронту. Боєць 79-ї десантно-штурмової бригади підбив із «Джавелін» рашистський танк, хоча це було надскладне завдання. І воїн неабияк ризикував. Про це пише видання «Форбс». Ворожий танк, оснащений протиснарядною бронею і передньою мінною кареткою, наблизився до українських десантників. Саме тоді боєць випустив протитанкову ракету «Джавелін» американського виробництва. Йдеться у статті. Підбитий рашистський танк почав горіти зсередини. Усі 3 члени екіпажу врятувалися. Та на одному із них загорівся одяг. Коли двоє рашистів намагалися загасити вогонь на третьому, в цей момент танк вибухнув, тож увесь екіпаж відправився на концерт до Кобзона. Форбс наголошує, що 50-фунтова «Джавелін» із інфрачервоним наведенням – одна із найкращих протитанкових ракет у світі. А ракетники із 79-ї десантно-штурмової бригади – одні із найдосвідченіших стрільців «Джавелін» у світі. Вийти на позицію для точного пострілу з «Джавелін» – важка і небезпечна робота. Протитанкові команди повинні зачаїтися, терпляче відстежувати цілі на відстані до 1,5 кілометра, випустити ракету, а потім швидко піти з позиції. Якщо після першого пуску противник виявить вас, він кине на вас усі сили, пояснив боєць 79-ї штурмової бригади. Українські бійці не припиняють вражати своїм професіоналізмом. Але так чи інакше війна триває, і ситуація на фронті напружена. Зокрема, аналітики українського проєкту Deep State повідомляють про дуже важкий день для українських захисників на лінії Шахтарське-Богоявленка. У їхньому телеграм-каналі відзначається, що рашистські загарбники здійснили щонайменше 2 накати у районі Шахтарська. У день колони із 8 одиниць техніки доїхала до селища і намагалися прорватися у Велику Новосілку. Одну бойову броньовану машину вдалося підбити, а решта відкотилися. Увечері колона із понад 15 одиниць техніки розділилася в Золотій Ниві. Одна частина хотіла прорватися до Великої Новосілки, але відкотилася після підриву першої машини. Доля іншої частини невідома. Також рашисти скинули піхоту на фермі на захід від Богоявленки, і там тривають бої. Варто зазначити, що після низки новин про можливу участь військовослужбовців з Північної Кореї у війні РФ проти України, військові експерти назвали можливі сценарії ситуації на фронті у 2025 році. За словами військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, більш точно про ситуацію можна буде сказати не раніше грудня 24-го, а зараз є лише попередні припущення. Далі пряма мова. Можна зробити такий висновок. У 25-му році рашисти будуть воювати переважно людським ресурсом, великою людською компонентою. Вона буде домінувати у порівнянні з усіма родами військ, тобто піхота. Це буде для нас проблемою. І з цим, як ми бачимо, у них поки що якоїсь проблеми немає. А при підтримці з боку Північної Кореї тим більше, каже експерт. За його словами, для нас буде стояти основна задача – це адаптуватися до протидії великої кількості людського ресурсу. Він нагадав, що Україна 23-го року адаптувалася до ведення оборонних дій із метою виснаження рашистів. А чи вдасться нам адаптуватися до того, що нас очікує у цій категорії людського ресурсу, можемо робити висновки наприкінці 24-го року. За словами Коваленко, окупанти можуть змінювати тактику, але не глобально впливати на зону бойових дій чимось несподіваним. Все несподіване, що вони могли продемонструвати, вони вже продемонстрували, резюмує Олександр Коваленко. Своєю чергою військовий експерт Роман Світан не виключає, що суттєво покращити ситуацію зможе, можливо, перевага України в повітрі. Виходячи з того, що було заявлено про те озброєння, яке нам буде передаватися
відбуватися, в тому числі в наступному році, можна казати про збільшення нашої повітряної компоненти. Саме з допомогою повітряних засобів ураження будуть плануватися наступальні операції. Тобто так, як це повинно бути у третьому тисячолітті. Наступають літаки та ракети-безпілотники. У нас може з'явитися можливість проводити операції в глиб РФІ кілометрів на 100, каже Світан. Та додає, що до цього рашисти використовують компоненту протягом 3 років широкомасштабних наступальних дій. Ми не могли використовувати повітряну компоненту через застрілі літаки. Ми отримаємо таку саму перевагу, як у противника, але у нас буде натівська техніка, більш високоточна. Це дає нам можливість планувати на наступний рік як мінімум один серйозний контрнаступ, припускає експерт. Цілі групи росіян на мотоциклах висунулися у бік позицій Збройних сил України. Це дивне нововведення рашистів начебто дозволяє їм швидко і мобільно пересуватися по фронту. Та є один момент. Швидше ракети та дронів все одно не вийде. Коли вони влупили по колоні мотоциклістів, то вибухова хвиля всіх розкидала на місці. Схоже, командири не дорахуються дуже багатьох рашистів, а головне – техніки. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV.ua. І перед тим, як будемо говорити про чергове успішне влучання наших захисників, запрошую поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили штурм та ліквідували групу окупантів, що рухалася на мотоциклах. Відео бойової роботи оприлюднила прес-служба бригади. Рашисти намагалися захопити позиції українських десантників біля Новомихайлівки на Донеччині. Щоб увірватись на українські позиції, передова група окупантів рухалася на мотоциклах, але їх уразили оператори ударних дронів бригади десантно-штурмових військ. Також по ним ударила артилерія. На опублікованих кадрах видно, як рашистські мотоциклісти рухаються в бік позицій українських оборонців та зазнають втрат внаслідок вогневого ураження. Після зупинки окупантів по них відразу починають працювати українські безпілотники, які скидають на солдатів і техніку боєприпаси. Мотоцикли займаються та вибухають. Загарбники на цьому напрямку також застосували бронетехніку і танки, однак теж зазнали втрат. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді розповіли, що під час відбиття цього штурму українські десантники ліквідували багато мотоциклів та одну БМП разом з піхотою. Також ще одну бойову машину піхоти і танк українським воїнам вдалося ушкодити. Окрім цього, у мережу потрапило відео, де окупанти колоною мотоциклістів вирушають на штурм українських позицій, але і тут сталося не так, як гадалося, бо наші сили оборони вистежили їх і нанесли ураження до того, як рашисти встигли щось зрозуміти. Повідомляється, що ліквідація відбулась внаслідок удару касетним боєприпасом, а успішну роботу виконали бійці бригади сил оборони Півдня. Ось такий гарячий привіт чекає на всіх, хто прийшов на українські землі, аби загарбувати їх. Також з'явилися кадри розгрому рашистських військових на Вугледарському напрямку. У відбитті атаки брали участь бійці 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Вони палко зустріли ворога. Фрагмент відео публікує телеграм-канал «Нехта Лайв». На опублікованих кадрах видно величезну кількість ліквідованої рашистської бронетехніки та цілий ряд підбитих мотоциклів, на яких рашисти знову ж таки намагалися штурмувати українські позиції, але які вже ніколи не поїдуть і метра. Український журналіст та блогер Денис Казанський наголошує, що ці кадри не покажуть рашистські пропагандистські канали. Далі пряма мова. Розгром російських військ, що наступають під Вугледаром. Все всипано підбитою технікою. В очі впадає цілий ряд мотоциклів, якими окупанти змушені користуватися через брак бронетехніки, пише Казанський. У свою чергу журналіст Юрій Бутусов зауважує, що серед ворожої бронетехніки є багато мотоциклів, що згоріли. Їх відправили у бій на рівні з важкою технікою. Тим часом бійці батальйону К2 54-ї механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи зняли цілий фільм про один день своєї бойової роботи. Відео з'явилося на каналі підрозділу. Цього разу ворог відправив в останню путь своїх саперів на радянських мотоциклах. Там їх і зустріла вогнем піхота батальйону разом з операторами БПЛА зі скидами. В К2 зазначають, що навчити солдата саперної справи – задача не з легких, та рашистів це не зупиняє. Вони можуть дозволити використовувати навіть добре навчених спеціалістів лише одноразово. За мотосаперами вже традиційно виїхала МТЛБ з десантом, яку наша піхота підбила з близької
близької відстані за допомогою РПГ. Потрапивши в наш окоп, десант рашистів міг зрозуміти, що вони зайшли в ту саму зону небезпеки, завчасно заготовлену для них пастку, та уже було занадто пізно, сказано у повідомленні підрозділу К2. До слова, на деяких ділянках фронту приблизно половина всіх атак припадає на рашистів, котрі пересуваються на мотоциклах, позашляховиках, квадроциклах і баггі, пише американська газета The New York Times. Видання стверджує, що мотоцикли допомагають ворогу зберегти бронетехніку. На полях мотоциклісти мають гарну видимість і можуть повертати, щоб уникнути мін, які оператори бронетехніки можуть не помітити, розповіли українські військові. Або вони їдуть коліями, залишеними бронетехнікою під час попередніх штурмів, знаючи, що ці маршрути будуть вільні від вибухових пристроїв. Але мотоциклісти не мають захисту від артилерійських уламків, що розриваються навколо них. І як тільки вони підходять до українських окопів, на них відкривається кулеметний вогонь, пише видання. Як вони знаходять охочих це робити, я не знаю, сказав сержант Володимир. Україна також протистоїть нападам на мотоциклах за допомогою вибухових квадрокоптерів, якими керує оператор в окулярах віртуальної реальності, імпровізованої зброї, яка з'явилася під час війни в Україні та змінила поле бою завдяки своїй здатності вражати бронетехніку під час руху, пише видання. Тим часом армія окупантів на вугледарському напрямку постійно змінює підхід в атаках із застосування техніки на масовані штурми. Окупанти удосконалюють тактику штурмів мотоциклетними та малими піхотними групами. Про це розповів заступник командира батальйону Денис Риготюк. За словами військового, штурми великими угрупуваннями та технікою не є новинкою. Але противник так само комбінує свою тактику. Починає свої штурми за допомогою дронів FPV, проводить розвідку. Постійну небезпеку несуть так звані мотоциклісти, які проривають нашу смугу фронту, зариваються. Потім півдня, а іноді 3-4 дні ми намагаємося вибити і ліквідувати противника. Так само велику небезпеку створюють малі групи противника, каже Риготюк. Слід розуміти, що більше труднощів викликають саме малі піхотні групи, а не великі. Їх складніше зачищати. Вони, малі групи, добре проінструктовані, підготовлені, обізнані в місцевості, чітко знають своє завдання, просочуються, штурмують, і це дуже велика небезпека. Коли йде велика кількість піхоти, то вони спішуються з техніки, вони дезорганізовані, не знають, куди бігти, їх трохи легше ліквідовувати. А якщо група йде підготована, то з нею важче, зазначив військовий. За словами воїна, тактика мотоциклістів активно застосовується ворогом. Йдеться, зокрема, про мотоцикли, багги та квадроцикли для підвозу своїх груп на штурми для ведення боїв у траншеях. Вони оперативно підвозять групу, закидують у траншеї, і починається стрілецький бій. Окупантів важче знищити артилерією, тому що мобільність та швидкість цих мотоциклістів доволі значна. За допомогою FPV їх також складно зловити. Їх використовують для підвозу боєприпасів та їжі на свої позиції. Дуже інтенсивно і у великих кількостях, додав військовий Риготюк. При цьому Сили оборони України відпрацювали методи боротьби на позиціях і вдало працюють по швидкорухливим ворожим цілям стрілецькою зброєю. А ми нагадаємо, що у жовтні нинішнього року Австралія оголосила про рішення передати Україні 49 з 59 наявних М1 Абрамс, запит за якими наша країна заявила ще на початку поточного року. Ця подія важлива на даний момент хоча б тим, що Австралія дасть нам Абрамсів навіть більше, аніж Сполучені Штати Америки, не кажучи вже про сам момент необхідності підсилення нашого війська сучасними західними бойовими танками. Але при цьому відкритими все рівно залишаються питання про те, чому австралійці даватимуть нам не всі свої танки, які стали надлишковими, ну і про те, в яких моментах тут все рівно не обійтись без прямої підтримки від США. Виходячи з цього, було б логічним очікувати, аби австралійці нам віддали усі 59 М1 Абрамс, які для них стали, так би мовити, надлишковими, але 10 машин вони все ж вирішили залишити собі. Пояснення цьому є у публікації порталу Defense News. Там йдеться про те, що командування австралійської армії вирішило залишити собі ці 10 М1 A1 Абрамс для використання в якості навчальних при переході на новітні моделі типу М1 А2. Автори видання також нагадують, що Австралія оцінила свій пакет допомоги на 49 Абрамсів у $164 мільйони або в середньому по 3,3 мільйони доларів за бойову машину. І це пояснює, чим у нашому випадку є привабливим такий пакет допомоги. Сили оборони отримають ці танки американського виробництва від третьої країни за залишковою вартістю. У той час, як самі США наявний ресурс зможуть використати для більш критичних сегментів допомоги Україні. Як то боєприпаси або зенітні ракети. Український танк після важких боїв пробився занадто глибоко на позиції окупантів. Опинившись біля базування
рашистів, члени екіпажу відкрили вогонь і почали знешкоджувати усіх, кого бачили навколо. Адже наші розуміли, це можна зробити лише зараз, поки працює ефект несподіванки. В іншому випадку для танку все могло закінчитися погано. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. У мережі з'явилося яскраве відео того, як український танк впритул відкриває вогонь по рашистській броні. На кадрах, знятих із безпілотника, видно, як рашистська машина, рухаючись по відкритому полю, буквально щосекунди кілька разів поспіль отримує добрячої прочуханки. За кадром вже чутно радісні вигуки українських військових, які увесь цей час спостерігали за безпорадними спробами окупантів рятуватися від визвольного вогню. Такі бої, як йдеться у дописі під вибуховим відео, нині рідкість. Окрім цього, зазначено, що таке, мабуть, можливо лише на Курщині, де зараз маневрена війна. Окрім цього, у соціальних мережах також поширили відео того, як танкісти 58-ї бригади під обстрілом у притул накривають вогнем позиції ворога в районі Урожайного. Лише погляньте, як серед руїн та випаленої вкритої вирвами землі окупанти намагаються причаїтися. Та лише мить і вибухи накривають їх схованки. Так працюють українські захисники. Кожен рух рашистів їм відомий. І в жодного окупанта немає жодного шансу. Хай там як, але РФ не залишає спроб захопити українські позиції та повернути вже втрачені раніше території. Водночас наші захисники дають ворогу гідну відсіч. Так, на Курахівському напрямку десантники відбили масову атаку рашистів. Вдалося знищити значну кількість бронемашин. Окупанти намагаються кількістю прорвати оборону 79-ї бригади. Цього разу штурмувати позиції наших військових виїхало одразу 13 бронемашин з піхотою, 4 танки, бойова машина підтримки танків, термінатор та 4 мотоцикли. Але замість штурму окупанти потрапили у справжню фатальну карусель. Артилерія, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси, міни. Наші десантники почали відпрацьовувати рашистів як у тирі, мовиться у повідомленні. Окупанти зазнали втрат під час спроб штурму. Наші воїни знищили 9 бронемашин, 2 танки, БМПТ-термінатор та 4 мотоцикли. Ще 2 бронемашини були пошкоджені, 25 окупантів ліквідовано, ще 23 зазнали поранень. Ситуація на фронті залишається непростою. Найскладнішими напрямками є Покровський та Курахівський. Окупанти також ведуть бойові дії в Селідовому та наближаються до Дніпропетровської області. Між тим, із плином війни в Україні медична допомога на фронті значно покращилася, оскільки медики переймають західні практики, а цивільні лікарі звикають мати справу з військовими. Однак медики на фронті перебувають під величезним тиском, і про це пише The Wall Street Journal. Критичні посади залишаються незайнятими, а персонал стикається із вигоранням. Як розповів The Wall Street Journal, військовий хірург, головлікар одного із підземних госпіталів Євген Антонюк, члени його команди часом працюють по 2 тижні, поспавши менш ніж 3 години на день. Це інший світ у догляді за бійцями. Але найбільша проблема – це стан персоналу, каже він. Анестезіолог Сергій розповів, що стандарти військової медичної допомоги в Україні значно покращилися. Багато медиків пройшли навчання за кордоном. І тепер кожен лікар знає, як робити місцеву анестезію. І всі знають, як робити УЗД. Як пише The Wall Street Journal, цивільні лікарі вже звикли до зовсім інших обставин, поранень і методів лікування у військовій медицині. Однак Україна стикається із гострою нестачею персоналу, включно із медсестрами. Як пояснює Роман Кузієв, заступник командувача українськими медичними силами на Східному фронті, в Україні медсестри здебільшого жінки, яких не прозивають. Окрім того, за його словами, на фронті вкрай не вистачає анестезіологів. Як каже Антонюк, необхідно абстрагуватися від ситуації. Однак це не завжди можливо, особливо, коли під удар потрапляють члени команди. Антонюк каже, що іноді турбується про здоров'я своєї команди, особливо, коли на фронті масові втрати, і вони працюють цілодобово, майже не відпочиваючи, пише The Wall Street Journal. Як би не було складно, українські захисники тримають оборону стійко та мужньо. Більше того, завдають рашистам чималих втрат. Так нині стало відомо про те, що українські воїни захопили рашистський танк Т-90С, оснащений антидроновим мангалом, засобами радіоелектронної протидії, телевізійними камерами для огляду та саморобним тралом. Відео трофею публікував танкіст батальйону К2 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи Олександр Афанасьєв у своєму інстаграм. Як відомо нині, це експортний варіант танка, який виробляє рашистська оборона промисловість. Написи всередині виконані англійською мовою. Також його прикметною особливістю є трапеціоподібний індійський блок динамічного захисту, що встановлюють замість малокорисного прожектора-штора. Трофей знатний К2 висловлює подяку
атаку «Уралвагонозаводу» за зроблені висновки. Написав у коментарі до відео військовий. Окрім цього, у Курській області РФ українські вони ліквідували вояк зі спецпідрозділу «Ахмат» і 155-ї окремої бригади морської піхоти. Про це повідомили у 95-й окремій десантно-штурмовій Поліській бригаді, опублікувавши кадри знищення ворога під час штурмових дій на Курщині. Бійці 95-ї бригади підкреслили, що окупанти зі 155-ї бригади морської піхоти відрізняються своїми військовими злочинами. Ну і також захисники взяли полонених. Воїни 95-ї бригади десантно-штурмових військ із цього приводу написали таке. Цитую. Тільки двоє з рашистів розуміють, що відбувається. Вони захотіли врятувати своє життя і здалися у полон. Їм одразу надали медичну допомогу. При цьому українські військові уточнили, що решта окупантів була ліквідована у бою. Варто зазначити, що останнім часом на фронті стало частішим використання української зброї. Про це розповів командир 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса з позивним «Хантер». Далі цитую. Ми використовуємо багато боєприпасів, які були зроблені в Україні, зокрема снаряди калібру 122 мм і 82 мм, міни 120 мм і дрони, звичайно ж, заявив Паліса. Комбриг 93-ї окремої механізованої бригади також висловив думку, що у майбутньому українці повинні сподіватися лише на себе. До слова, йому стало відомо про те, що Міністерство оборони України кодифікувало та дозволило до використання у підрозділах Сил оборони напівавтоматичний дробовик «Сафарі» HG-105M. Як повідомила прес-служба відомства, ця рушниця може бути застосована як стрілецька зброя під час бою у обмеженому просторі, а при використанні мисливських набоїв зі шротом – як інструмент боротьби з ворожими впівдронами. Далі це той повідомлення. «Сафарі HG-105M» – це напівавтоматична рушниця-дробовик із газопоршневим механізмом та знімним магазином. Виготовлена за технологією «Bullpup». Це компонування зброї, коли зменшується її загальна довжина або зменшення довжини ствола. Застосування такої технології «Bullpup» дозволяє змістити центр ваги до центру зброї, що зменшує навантаження на стрільця під час тривалого використання. Йдеться у повідомленні. Також Міноборони додали, що зброя розрахована на використання патронів 12-го калібру із місткістю магазинів на 5 або 10 набоїв. Вага рушниці трохи більше 4 кілограмів. На величезній базі росіян сталися масштабні вибухи, але все відбулося через бій всередині неї. Туди увірвалися спецпризначенці Збройних сил України, почалася зачистка, і рашисти відбувалися як могли, тому трохи перестаралися і підірвали власне базування. Утім, це не спинило натиск наших воїнів, і окупантам довелося відступати. І все завдяки хитрій та несподіваній операції. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Опубліковано нові кадри роботи бійців Сил спеціальних операцій Збройних сил України у Курській області РФ. Ворожі військовослужбовці намагаються ховатися в промзонах, на обладнаних позиціях і цивільних будинках. Воїни одного із підрозділів Сил спеціальних операцій України демонструють частину своєї роботи по виявленню та знищенню ворожих сил. Йдеться в підписі до відео. До слова, кадри були засняті від першої особи одного із захисників України. Зазначається, що засідки, штурми, наведення артилерії та взяття полонених – це щоденна робота операторів Сил спеціальних операцій на території противника. Ну а тим часом військові 47-ї окремої механізованої бригади захопили нові позиції рашистів на території Курщини. Відповідне відео опублікувала прес-служба підрозділу. Підрозділ 47-ї окремої механізованої бригади здійснили новий прорив кордону з Курською областю для підтримки Сил оборони, які діють на території РФ. До цієї операції були залучені американські основні бойові танки М1А1 «Абрамс» та бойові машини піхоти М2А1 «Бредлі», які вступили в бій з ворогом, що засів у лісосмузі. Позиції рашистів були обстріляні з основного озброєння БМП, яке складається з 25-мм автоматичної гармати та 120-мм гармат танків «Абрамс». Окрім цього, для ліквідації рашистського укриття була випущена протитанкова ракета ТОВ-2, яка успішно вразила ціль. Окрім американської техніки, були залучені і радянські бойові машини піхоти – БМП-2 зі складу 130-го батальйону 47-ї окремої механізованої бригади. Наступ української піхоти з 33-го штурмового батальйону відбувся за підтримки артилерії 21-ї бригади, яка прикривала наступальні підрозділи, а бойова техніка забезпечила безпосередню вогневу перевагу.
Обстріл позицій окупантів відбувався з використанням уламково-фугасних 155-мм снарядів, а також касетних боєприпасів. Завдяки використанню димових гранат рашисти не змогли застосувати власні протитанкові комплекси. Окрім цього, дим перешкоджав їм вести точний вогонь по українській бронетехніці в цілому. Лісосмуга, де відбувся бій із загарбниками, розташована неподалік населеного пункту Обухівка. В цей же час окрема президентська бригада розбила штурмові підрозділи окупантів, де ворог планував провести великий наступ. Відповідне відео було опубліковане на офіційній сторінці підрозділу у Телеграм. Повідомляється, що рашисти здійснили спробу проведення масованого механізованого штурму, залучивши значну кількість бойової техніки та танків. Завдяки аеророзвідці 3-го механізованого батальйону військові зуміли своєчасно виявити ворожу техніку та оперативно підготуватися до відбиття штурму і її ліквідації. Основним засобом ураження рашистської бойової техніки стали впівдрони, які ефективно вражали броньовану техніку на значних відстанях від позицій. Завдяки роботі пілотів ударних БПЛА «Булава» 3-го механізованого батальйону та «Химер» 20-го окремого батальйону спеціальних операцій окремої президентської бригади, штурмові підрозділи ворога почали зазнавати втрат ще до підходу до позицій українських захисників. Ну і також у ліквідації ворожого війська взяли участь і пілоти FPV-дронів зі 194-ї понтонно-мостової бригади Державної спеціальної служби транспорту. Загалом ворогу було завдано втрати у 20 уражених бойових машин, у тому числі бойових машин піхоти, бронетранспортерів, вантажівок та танків. Також стало відомо, що рашистські піхотинці намагалися штурмувати українські позиції на легкових автомобілях ВАЗ-Жигулі. Відповідне відео оприлюднив батальйон К2 54-ї окремо механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. На відео помітно, що представники радянського автопрому не звичайні, а тюнінговані. Дах машини зрізаний, зняті дверцята, замість даху наварений антидроновий мангал із маскувальною сіткою. Рашистський штурмовий автотранспорт помітив дрон-розвідник. На його перехоплення відправився FPV-дрон. Водій машини їхав по коліях від важкої бронетехніки, тому зміг уникнути підриву на мінах. На всьому маршруті рашистів переслідував дрон-бомбер. Окупантські штурмовики спішилися із машини біля підбитого раніше гусеничного тягача МТЛБ. Один зі штурмовиків одразу був затрохсочений у вогневому контакті із українськими оборонцями. «Жигуль» розвернувся і поїхав зворотнім шляхом. Однак пізніше підірвався на міні. Пізніше під шквальним обстрілом до МТЛБ прорвалася інша машина, з якої спішилася піхота разом із водієм. Дві групи піхоти скупчилися біля підбитого тягача, аж раптом у «Жигуль» пролетіла граната з реактивного піхотного гранатомета. Рашисти ж розосередилися на місцевості, але, звісно ж, від українських дронів вони втекти не змогли. Ну а тим часом Міністерство оборони України кодифікувало та дозволило до використання у підрозділах Сил оборони напівавтоматичний дробовик Safari HG-105M. Як повідомила прес-служба відомства, ця рушниця може бути застосована як стрілецька зброя під час бою у обмеженому просторі, а при використанні мисливських набоїв зі шротом – як інструмент боротьби із ворожим FPV-дроном. Safari HG-105M – це напівавтоматична рушниця-дробовик із газопоршневим механізмом та знімним магазином, виготовлена за технологією Bullpup. Це компонування зброї, коли зменшується її загальна довжина без зменшення довжини ствола. Застосування такої технології Bullpup дозволяє змістити центр ваги до центру зброї, що зменшує навантаження на стрільця під час тривалого використання. Ідеться у повідомленні. Ну і також Міноборони додали, що зброя розрахована на використання патронів 12-го калібру із місткістю у магазинів на 5 або 10 набоїв. Вага рушниці трохи більше 4 кілограмів. На видання Forbes пише, що українські військові потребують більше бронетехніки для боротьби із окупантами. Зокрема, українські бійці дуже потребують бронетехніки, тому для них гарною новиною є те, що Хорватія вирішила замінити свій парк старих танків на бойових машин часів Холодної війни. Уряд Хорватії погодився продати 30 старих танків М-84 та 30 старих бойових машин М-80 німецького уряду, який потім має передати ці машини Україні. Далі цитую. 46-тонний М-84 є югославською версією радянського Т-72. 15-тонний М-80 був югославською відповіддю на радянського БМП-1. На озброєнні Збройних сил України є сотні Т-72 БМП-1, тому вони без проблем зможуть інтегрувати М-84 і М-80, пояснили у Forbes. У виданні наголосили, що завдяки техніці, яку планує передати Хорватія, Україна могла б забезпечити 2 батальйони або половину бригади. Водночас ще у вересні президент України Володимир Зеленський –
повідомляв, що його уряд не може забезпечити важким озброєнням навіть 4 із 14 нових бригад. Своєю чергою в Україні також виробляють деякі нові машини, а саме модернізують старі додатковою бронею та кращими системами управління вогнем. Проте все ж більшість техніки надходить від союзників. Зокрема, за час повномасштабної війни партнери Києва пообіцяли надати близько 900 танків та 1400 бойових машин, а також тисячі легких бронетранспортерів та броньованих вантажівок. Але українці втратили майже стільки ж бронетехніки, скільки отримали від союзників – 900 танків і 1400 бойових машин. Це означає, що Україна могла б виробляти достатньо бронетехніки, щоб підтримувати в боєздатному стані свої старі сухопутні бойові бригади – близько 100 в повному складі. Але вона намагається виробляти техніку для будь-яких нових бригад, які вона формує, зауважили у Forbes. Проте Україна не може відмовитися від формування нових бригад, адже багато українських військових воюють постійно із моменту повномасштабного вторгнення рашистів. Тому вони втомилися. А таке виснаження може мати дуже погані наслідки. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.